Я скажу, треба одягатися. Вон повісила постірушки ті, то прямо замерзла. Відкрила вікно, щоб трошки продмухалося. Фу, холодно. Як мені не хочеться волосся мить, аби ви знали, Боже. А надо вже 10 минут на першу. Зараз помою волосся, пообідаємо. Та й поїде Галочка. Та з Сашею, бо Саша поки що вдома. Робота така, ходить отам по базі, тиняться за 300 гривень, поки буде сидіти вдома, хай відпочиває. Добрий день іще раз. Ну що, їдемо. Мені треба, і Саня треба в банк, тому що дають кредитну карточку, у нас такі закони. Кому за 60 дають кредитну карточку, на фріга вона нужна. І подимають ліміт. Бачите, як утепляє хорошо у хату. Піни задувають. І... О, що він два рази? І ліміт піднімають, піднімають, піднімають. Не дай Бог карточку потираєш, а потім за свої гроші переживаєш, а то ще й ті. Так я кажу, Санька, треба ліміт понизити. Вони то не заберуть карточку, ну. Та ні, надо та вони, навіть, не будуть. Ну, ну спросиш. Ну, якщо здадуть, то, то. А так ліміт хоча б на 5 тисяч понизить, то що він не нужен великий. Так що, їдемо. Бачите, сонечко світе, але не гріє. Холодно на вулиці, вітер такий, знаєте, вже. Ой, як ці сосни виросли вже, кримські. Нічого себе здорові. Антоха приїхав, машинка стоїть. Санька, так вимив після поїздки машину і дощ. Ну, нічого. Ну що, приїхали ми вже. Санька справився, я не справилася. Заїхали в магазин до своїх знайомих, до Ірусі на зв'язку, і купила я лампу. Я, звісно, не люблю до них заїжджати, тому що там Іруся вічно мені такі скидки дає. Каже, візьміть ще коробку. Кажу, на що мені та коробка? Коротше, купила таку шикарну лампу, дивіться яку. Тепер вже буде видно все, що ви хочете. Бо в мене те, воно таке вже дрек непотрібний. А це, диви, прямо як колесо з велосипеда, да? На 30 штучки. І тік-ток можна писати, і все, що хочеш, можна писати. Тепер буде світ, видно все, все, все дуже добре. Саме по кулінарці, тому що там в мене лампа вже розвалюється. Це мені Леся цю стойку дарила, хорошу. Ми там і гімняна валяється, хороша. Ну, я на ній дуже мало пишу. А це з світлом, так що оце отака лампочка тепер в мене буде. Світе, як бешена. І стойка така, знаєте, мощна, хороша. Піднімається. Оце що купили? Ну, таке там пожрать купили. Та взяла ось Саня, каже, я не знаю, яку. Я кажу, я візьму, нехай. Як не буде чого курить, будете курити якісь цигарки. Але вони якісь не наші. Хто їх робить, не знаю. І трошки дешевші вони. А ну, бачите, який там, хто це робить їх? Вон там. Ціла чотири пачки заховаю зараз, як... Нема курить, нема курить, нема курить, ага, в мене є. Ну, давайте, я вас пригощу. У вас таке буває? Та я думаю, що буває, в нас буває. Ось ці тут як, і вони ще там булюпочки є. Ось такі вони гарнесенькі. Цей, оці все і новий цвіте. Оце такі гарні в мене. А ті, що були такі от у магазині купила, так вони чаморочні. Чаморочні вони є. Воно як ізначально ге, то воно і далі буде ге. Ну, нічого, будемо надіятися, може щось виросте. Не виросте, то це не саме головне. Я за це не переймаюся. Це не так страшно. Ну що, до побачення, до нових зустрічей вам всім. Дивіться, як світе. Ну, це я поставила. Головне, що є пультик. Хочеш поміняти, пожалуйста, міняй. Клацаєш, і воно міняється. Тобто три, я виключу, опа, три таких стоєчки там. А чого не включається, гля. Ага, от так. Ну, це вивчиш. Можна ставити телефон, можна писати туди відео, можна писати та сторона, можна тік-ток писати. Тобто, іде основний телефон, іде там музика, все, що там тобі показує, ти тут стоїш, кривляєшся. Все, що можна. Дуже мощна стойка. Так що, от така стоєчка у нас тепер є. Угу. Сюди, бачите, доходить просто напроти вікна, але доходить зовсім інший колір лиця. Тепер буде красивий. Так у мене був він, який є, такий і є, то морщини, казали, то мішки, а тепер буде красивий. Угу. Доброго ранку.
Вчора, бачите, на вечір зняла всі шмотки сюди, щоб тут підсохли. Саша з утра починає профілактику котла, тому що якість газу така, що забиває всі форсунки, все. І вчора два рази тухло, то щоб не пускати це все в зиму, а потім за голову не хвататися. Санька оце все продуває, все робить там, як положено, коротше. Гаряється, трубочка дуже забита, то поїдемо купимо нову. Хоча в тому році купляли, ну, займається, коротше, котлом і пилісосить, що тільки не робить. А в нас тривога, дуже така велика тривога. Час уже змовкає, як зазвичай, десь хвилин 5 тривога, а потім уже чекаємо, що буде чи не буде. Сьогодні вранці був мороз, і мороз такий гарний, прямо тут виступив іній. А зараз виходить сонечко, то нічого, вітра нема, так неначе так і тепленько, знаєте. Вон, на кропику, бачите, які каплі великі. Так, зараз Дмитро встане та перекопає отам оту ділянку під часник. А я зараз його, мабуть, замочу в солоній воді. І потрібно посадити, тому що всі вже вчора, я по стріму зрозуміла, що вже всі посадили. А он, дивіться, горлиця, в них брачний зараз сезон. А що, вони так довго вагітні яйця виносять, чи що? Отам, он на дереві. Чи то в них просто так, знаєте, залицяння. Взиму? Дійсно, якось дивно. Мама вже з утра не спить, вже з тією морквою на сонці лазить туди-сюди, туди-сюди переходить. Чисте. Привіт. Добрий ранок. Шапку знайшла, бачите? Родина, велика родина. Але Ковальчук. От так, так йому отак носять. Отак носять, як в фільмі. Ну, хай буде. Та я шучу. Оце, хай бачите, так, така дрібна робота. А чого ти не ножичком, а от тобі удобно ти штучку? Чого? Оце їм дуже удобно. А я не можу ним. Дуже удобно. Воно і зубцями. Ти оцю велику не чисть, ну, а положиш, і вона буде там десь на перший случай. А оце дрібне. Подивимося, скільки чого буде, доці. Та хай похмелиться. Оце переробимо, а вітинь будемо брати. Терпіння держати. Це вже... Так його ж треба десь заховати. Ну, заховаємо, Алочка. Не будеш набирати того м'яса та... А, буде морку їсти, та ні. А, то пішов, гроші їй пішов, купив і зробив. А це... Моркви голову не обдуриш, і желудок теж. А це вже своє. У кого така малина, що два рази роде, не поспішайте її зрізати. Хай до морозів стоїть за цим. Потім обріжете. А в кого, звичайно, можете 50 см залишити. Маріса вчора обрізала, ще нижче потрібно. Ми і хай... оце я не родючий. І хай... Ще, так, і хай в зиму, хай в зиму шапки, йде. Казала, диви, а, чи зелені висять. Та не знаю, хай стоїть. Це не головне. Так, сьогодні до мене прийде оце, Свята, візьме. Це дуже густе було. Тут такий... весь молодняк. Оце хіба, ну так. Да. Пішов весь молодняк, так. Да. Такого можна. Та треба уди откопати, бо там в мене одна жіночка вже два уди чекає. А цибуля, що була отут, ви бачите, повиростала зелена цибуля. Тут Санька стирає, тут нічого не буде взагалі. Це виливає сюди всю. Це ге на палиці. Добре, я пройду сюди, в тіньочку, тут холодно. Знову тут я їх викину, вона знову їх знайде. Ну ти бачу, ось буду їхати, та ось знову викину. Ну на що, вони оце тут висять. А я сьогодні, знаєте, що вчора в магазині купила квашеної капусти, чи не квасила, і поставила в мультиварці буряк і морку. Зварю, потім картошку і зроблю олів'є. Ой, вінегрет. У мене горошка консервована багато, у мене 4, мабуть. То зроблю вінегрет. Що ж їсти? Сьогодні хожу, думаю, ну що його готувати? Я вже не знаю, що його готувати. Не знаю. Хочеться мені, знаєте, приготувати, мабуть, сьогодні зроблю піцу. Теж я їла це. Із карамелізованої груші, в мене є сир брі. Оце, можливо, це зроблю. Дві піцки такі жарю. Та й все. Дмитро взагалі нічого не їсть. Ото компот п'є і все. І кури. Дуже мало їсть він. Ну там якусь цукерку, може якесь піроженко. Заставлю, то борщ може поїсти. А так ні. Так, і сьогодні, мабуть, треба викупувати усі вже
як вони називаються, нафік. Отправлю посилочку, хай йде. Ой, так у мене, дивіться, тут Лариса, диви, у мене які тут барбариси висять. Ой-яй-яй-яй-яй, так уже ж потрібно їх на плов пускати. Який барбарис, це маленький такий. А в мене кактус не замерз. Боже, його морозом ударило, він не пропаде, Ларис. Я так його і за... Фу, ну не кислий цей барбарис, він не смачний. Та треба там жіночкам деяким, прямо мені пишуть, ну будь ласка. Так я нарвоз, я кущі повирізаю в пакет і відправлю. Через Укрпочту хай їм іде насіння астри. Хоча я не буду нічого викидати, ото що зріжемо, повісимо на горище от такезний букет і потім будемо розсилати, тому що, можливо, людям нема де сушити. А ви подивіться, це як тримається. Я думала, вже, що викинеться. Ні, ну їй вже років, це взагалі, їй вже, мабуть, скоро 10 років буде у цій, а не росте. Ви мені казали, що то не коти пахнуть, а оця рослина. А ну зараз я понюхаю її. Ні, вона гарна, вона хвоєю пахне. Хіба це можжевельник? Ні, це гарно пахне. А де ж у мене можжевельник? У мене немає ніякого можжевельника. От зараз оцю кану вирізали. Тут уже не пахне котами. Ой, ще ж треба садити тут тюльпани. Ой, як, я не знаю, скільки роботи. Треба. Вони якось не по сезону, знаєте, земля вже така мокра. Вже не хочеться її копати. Оцей кущ треба винести, тому що я отут зашарашу тюльпанами все. Це в мене Віталія діляночка, а це Лесі не тут. Ну дивіться, вроді так нічого, можливо, ще й виживе. Будемо дивитися. Там у мене Олексія. Тюльпанчики. Так що, кругом у мене є якісь, знаєте, епізоди ваші. Кого не назвала, не ображайтеся. Я всім дуже вдячна. Ви подивіться, як оця роза, оця з-під пляшки, в тому році я її посадила. Це ота. Дивіться, як вона поперла. А я вже, знаєте, що собі планую? Що в мене те, що я з Єгипта привезла, ті червоні квіти. Якщо воно прийметься корні, я викину ту розу і туди посажу. Знаєте, як це називається? Дурень думкою багатіє. Так і я. Ну, ви бачите, що за... Квітні, початки квітні чи кінець березня ми посадили оці три дерева, яблуня і дві абрикоски. Були просто палички. Ви подивіться, що за півроку виросло. Це просто дерева. На наступний рік у нас вже повинні бути якісь тут абрикоски. То ця ділянка у нас вже все. Це буде тут тільки квіти будуть. Можливо, ще в цьому році трішки ця серединка, чи цибулька, чи може... Ну, не знаю, щось може. А так все, оце буду далі, в мене ж отут тюльпани, буду висаджувати отак і ти, тут прямо тюльпани, тут рози, оце все засадимо. А грушка ця, я кажу Сані, що треба купити буде отраву, листя тільки спаде, залити оці дерева отравою, щоб всі оті насікомі вбилися. Оця груша, вона просто казкова. Просто. Яблуко мені не дуже подобається, воно таке, ну, чесно кажучи, і оце вже трішки полежало, воно таке хрумке, соковите, але не таке. Я люблю, щоб воно було тверде. Так, добре, це все гарно прикопала я, бачите, усюди пішло. Оце будуть тут кущі, це ще можна положити. Оце ж цей кущ уже в мене виріс, ви знаєте. Я не буду зараз підстригати, а весною підстрижу. Мені подобається така. Оці, що мені Вітя присилав маленькі, я їх роздрібню. Вони дуже розростаються. Я їх туди за двір зроблю, таку діляночку. Тут трішки в мене буде ревізія на цій ділянці, тому що в мене нема де садити, що, розумієте? Тут ще пару кущів рози в шарашу. Ну, коротше говоря, хтось мене просив, ще пам'ятаєте, це мені ви написали в інстаграмі, я потім пролистала і не пам'ятаю де. Хтось просив мене у ці пахучі лілії, але я не пам'ятаю хто. Уважно подивіться, які. Ай, ти моя куколочка, яка краса. Ай. Усюди підходиш, і в тебе душа радіє. От зараз була тривога. Якось воно, знаєте, знімає напругу. А підходиш тут де? Ну де? Вже, правда, нічого немає. О, де буряки? Ось давайте підійдемо, тут де буряки. Ну і що? Підходиш до буряків і думаєш, розкудріть його через карамисла,
А куди оці буряки дівати? А куди їх складати? І нема ніякої радості. Петрушка, дивіться, ліс. Добре поліз мій плющ туди наверх. Так що краще хай квіти ростуть. Правда ж? Оце треба підстригти в суботу. О, глянь, мама помідором забула. Мабуть, померзла. А які солодкі ці останні помідори, що ми з них робимо салат, що мама зібрала, там вони в голубятні. Боже, які ж вони солодкі, які вони солодкі. Кажу, скоро все. Будемо бігти в магазин, щоб щось купити. Закінчується вже все. А, як пахне. Бачите, хіба такий кріп ви купите в магазині? Та не купити ніколи. А вранці встала сьогодні, дрин-дрин-дрин, нарвала помідорчики, салатик готовий. Ось привілегія приватного будинку. А ці рози так просто. Я знаю, що вже ті всі ушли, хто кажуть, ви задибала своїм двором. Я вас задибала, а людям це приємно. Красота.